Отже, чи стане саміт Східного партнерства у Вільнюсі переломним моментом у цивілізаційному виборі України? І чи нарешті виконують українські політики свої зобов'язання перед європейськими партнерами, а ті таки дочекаються доброї волі від Банкової та офіційного Києва? Про все це поговоримо з політичним експертом Костянтином Матвієнко. Дуже рада вас бачити в цій студії. На вашу думку, чого можна очікувати наступного тижня? Чи будуть якісь позитивні рішення з Верховної Ради, наприклад? Доброго вечора. Ну, направду, вільнюський процес уже відформатував все політичне життя в Україні. І незалежно від того, чим завершиться Вільнюський саміт, а на моє переконання, він завершиться для країни цілком позитивно підписанням цієї угоди, ми вже бачимо, що він збудив дискусію, збудив громадську думку. І, в принципі, ми відчуваємо, що вперше в дискурсі українського політикуму переважають не протестні інтереси проти чогось, так? Не протестні заклики, а за. За європейську інтеграцію. Наступний тиждень ми пам'ятаємо, що це 22 листопада, річниця Майдану. Я сподіваюся, що ми зберемося на Майдані 22 листопада і згадаємо той унікальний час восени 2004 року. І, безумовно, наступний тиждень не дасть нам чітких відповідей на питання, чи буде звільнена Юлія Володимирівна. Хоча Клюєв сьогодні заявив про те, що це питання буде вирішено саме наступного тижня. З огляду на тональність зарубіжних експертів і дипломатів, ми розуміємо, Україною розчаровані. От цим питанням Тимошенко справді в Європі розчаровані. Але Європа прагматична. Вона зацікавлена в Україні в першу чергу через зону вільної торгівлі з Європейським Союзом. Відтак, я думаю, ми пам'ятаємо, що вона вступає в силу без ратифікації з 1 лютого, якщо 28 числа буде підпис на цій угоді. Отже, я думаю, що все ж таки ми рухаємося до позитивного фіналу. А якщо Європа ставиться до угоди про асоціацію так прагматично, то чи не перебільшені очікування тут всередині України від неї? Бо говорять про цивілізаційний вибір, про те, що ми готувалися до цього моменту мало не всі роки незалежності. Чи це просто одна з міжнародних угод, від якої не варто? Це унікальна угода за всю історію Європейського Союзу, більш масштабної і всеохоплюючої угоди, ще з державою, яка не є членом Європейського Союзу, ще не підписувала. І коли ми говоримо, що українські політики нібито мають зобов'язання перед політиками європейськими, це не так. Українські політики мають зобов'язання в першу чергу перед українським народом. І коли виходить регіоналка, депутати говорять, що а для чого ми приймали закон про прокуратуру? А для чого ми міняємо виборче законодавство? Для того, щоб закони були кращими, а не для того, щоб задовольнити Європу. Але справді українські політики про це забувають, що вони представляють тут інтереси не політиків європейських чи політиків російських, а українських громадян. Власне, ми вступаємо в асоціацію для того, щоб поліпшити цю ситуацію, щоб політики згадали, що все ж таки вони представляють інтереси країни всередині країни, а не інтереси зовнішні всередині країни. Ну, можливо, так здається, тому що європейські посланці постійно їздять і нагадують, а український народ... Це свідчення. От ви ніколи не задумувалися над питанням, а скільки коштує місія Кокса Кваснєвського? А скільки вона коштує? Вона коштує дуже дорого. Ну, я думаю, що цифри оприлюднять, причому навіть без Вікіліксу, а це буде прозоре, відкрите і правильне оприлюднення в кінці бюджетного року. Але те, що вони витрачають такі гроші і такі організаційні і дипломатичні зусилля на те, щоб втягнути Україну в Європейську асоціацію, справді свідчить про їхню величезну зацікавленість. Зацікавленість ресурсами, трудовими, територіальними, інфраструктурними, якщо хочете, навіть етнічними, якщо це, я розумію всю неполіткоректність цього терміну, але ж ми розуміємо, що Європа потерпає від навали неєвропейських культур. І, відповідно, Україна, як країна цілком європейська, що вже довів згаданий мною Майдан, нагадаю, що 22 листопада ми збираємося на Майдані нагадати собі і українцям цей чудовий час. 24 листопада, я сподіваюся, що всі підтримують ідею зібратися на європейський мітинг з вимогою все-таки підписати угоду з Європейським Союзом. Так от, всі оці обставини мене, чесно кажучи, роблять оптимістом. Може, не обґрунтованим оптимістом, але оптимістом. Розумію. Тобто ви очікуєте на підписання угоди про асоціацію у Вільнюсі? Так. Чи найближчим часом? Я очікую підписання угоди про асоціацію у Вільнюсі. А якщо Юлію Тимошенко не відпустять на лікування? Чи розумієте, що там ще є іграшки з ратифікацією. Я вже згадав, що зона вільної торгівлі набуває чинності і крапка. А от щоб угода набула чинності політична складова, зокрема безвізовий режим і цілий ряд інших речей, в яких Україна зацікавлена не менше, ніж Європа. Так от там 28 країн-членів ЄС мають це ратифікувати. Так. І кожна країна буде нагадувати Україні, у вас є проблема вибіркового правосуддя. Тому для Тимошенко набагато більше шансів вийти на волю, якщо угода буде підписана, аніж якщо вона підписана не буде. Я думаю, що от у Юлії Тимошенко і у Віктора Януковича є чудовий спільний дзеркальний крок
Вона закликає європейських політиків підписати угоду в будь-якому разі, а він приймає рішення про помилування. От якби цей зеркальний крок відбувся, ми б з вами вже зараз за цим круглим білим столом вже б сказали, угоду буде підписано. Ну, ще час є, 2 тижні. Але чи згодиться лідерка опозиції чекати ще так довго? Тому що процес ратифікації може відбуватися, експерти говорили, 1,5 роки, до 2 років, відповідно. Ваша правда. Але якщо угоду не буде підписана, тоді термін її очікування буде набагато довше. Якщо вона не буде підписана, хто цьому буде більше винний? Ви говорите про те, що спільна відповідальність Януковича і Тимошенко? Чи все ж таки більше Банкової? Я говорю, що у нас самодержавна монархія в країні, і вся влада концентрується в одних руках. Відтак, звичайно, той, хто сконцентрував владу, той буде винен. Це президент України. Опозиція в цьому випадку має... Опозиція, ну, бачите, що значить чисті руки. Ми розуміємо, що опозиція перестала бути, власне, політичним суб'єктом, з нею роблять, що бажають. Є точна дата – 4 квітня цього року. От коли прийняли виїзні закони, і опозиція після цього, як ні в чому не бувало, повернулася до парламенту, розумієте, незаконне прийняття законів означає смерть парламентаризму. Не можна закони приймати незаконно. Коли опозиція з цим погодилася, а президент ці закони підписав, хоча в нього був чудовий шанс все-таки повернути парламентаризм в його представницьке річище, відтак опозиція просто перестала відігравати якусь серйозну роль. Влада з нею робить все, що забажає. А вулиця опозицію не підтримує. Сподіваюсь, підтримує коли-небудь, але поки що не підтримує. Чому не підтримує? Бо не вірить в щирість опозиційних лідерів. Так, не дуже вірить. А якщо все ж таки угода про асоціацію не буде підписана, чи не означатиме це розворот України на схід ближче до Росії? Розумієте? Чи все ж таки рух до Європи? От я завжди був противником того, що інформаційні простори України і Росії є сполученими. А от зараз це дуже позитивний момент, тому що вільнюський процес в Україні форматує громадське життя в Росії. Як свого часу незалежність його відформатувала, як його відформатував київський всеукраїнський Майдан, ось точно так же ці їхні істерики російських владоможців щодо європейської перспективи України, вони будять і громадську думку у Російській Федерації. Україна не може розвернутися в бік Росії, тому що розворот – це дія, яка передбачає наявність центру тяжіння. Росія не є центром цивілізаційного тяжіння. Росія не має запропонувати Україні. І річ навіть не в грошах, хоча грошей в Росії теж немає. Річ все-таки в тому, що у нас принципово різні громадські суспільні уклади. Український, він такий дрібнотоварний. Ми всі звикли до самозайнятості. Ми звикли покладатися на себе, крім, можливо, східних регіонів. Ми все-таки орієнтуємося на власні сили. В Росії державоцентризм є таким потужним, що вони повністю орієнтовані на державу. Саме тому у нас різні способи виробництва, різні способи комунікації і спілкування. Ну, врешті-решт, я можу критикувати владу от на вашому каналі, правильно? Спробуйте це зробити в Росії. Там, ну, в телеканалі, по-моєму, взагалі не залишилося. Там лишився це дощ телерадіоканал, але він слабенький в порівнянні з навіть українськими засобами масової інформації. Тому Україна принципово відрізняється суспільно, ментально, коли хочете, від Росії. Тому в бік Росії ми не повернемося, ну, як би ми цього навіть не захотіли. Зрозуміло. А угода про асоціацію України та Євросоюзу зробить Росію більш європейською, на вашу думку, чи... Ви знаєте, це залежатиме, безумовно, від Росії, але ясно, що та якість політики, яку вони демонструють, ну от візьміть от цю абсолютно ірраціональну позицію в торгівельній війні. Ну слухайте, торгівельні партнери – це завжди принаймні 2 сторони. Отже, якщо вони закривають рух українським товаром, то для кого? Для російського споживача? Ну чого ж ви знущаєтесь над своїм споживачем на догоду якимось політичним, абсолютно нераціональним амбіціям? Але ми бачимо, що це ж відбувається, просто на наших очах відбувається, можна я скажу одне нехороше слово, дурниця. От те, що вони роблять, це от настільки неправильно, що це називається так, як я це назвав. Отже, тому я не сподіваюся на те, що Росія, якщо там не зміниться влада, стане більш європейською. Дезінтеграція Росії, так, це річ очевидно можлива, тому що центри світового тяжіння, той самий Китай, ті самі Сполучені Штати, той самий Європейський Союз, вони все-таки спричиняють відцентрові рухи в самій Російській Федерації. І вона стоїть перед викликом. Як зберегти свою суб'єктність? От зараз, коли піднімається питання про те, що Арктика має бути передана, на, за прикладом Антарктики, під міжнародне управління, тому що Росія просто... знову скажу нехороше слово, спаскудила там природу, населення, інфраструктуру. Тому зараз фактично ми споглядаємо
деградацію цієї території під російським управлінням. Але Арктика – це надбання людства. І не можна з цим, от недаремно, зокрема, і громадянин України намагалися протестувати в рамках кампанії Грінпісу проти видобування нафти. Купили старезну норвежську платформу за ціною металобрухту. Ця платформа качає нафти трохи в нафтопровід, трохи в океан. Оце неправильно. Це не суверенна територія, хоча вона територіальні води та російські, але це не означає, що так можна. Недобре, вже не буде нехороших слів більше говорити, можна. Не так неправильно поводитися з природними ресурсами, які є надбанням людства. Ну, ми будемо сподіватися, що українського громадянина таки відпустять. Ну, бачите, Україна домоглася все-таки рішення цієї азовської проблеми. І я це палко вітаю. От, до речі, там, де влада діє адекватно, там її треба й похвалити. От добре, що добилися цього рішення. Будемо сподіватися, що так само будемо рухатися і в цьому печорському питанні. Так. Дуже вам дякую за розмову. Дякую вам. Це був Костянтин Матвієнко про свій оптимізм та про те, що угода про асоціацію таки має шанси бути підписана у Вільнюсі через 13 днів.